Їм довелося двічі тікати від війни, а прихисток вони знайшли у прифронтовому Запоріжжі. Подружжя Людмили Бондар та Віталія Бородіна вже другий місяць проживає у модульному містечку для вимушено переміщених осіб. Ми взагалі з села Максимільянівка. Там уже Росія зайшла к нам в село з Мар'янки. З будинком ні одного вікна, ні одного прильоти. Верх уже був розбитий. Снаряди летіли в огороді, безпілотники во дворі. Тоді від війни Людмила разом з чоловіком виїхали до міста Курахове. Та вже за півтора місяці знову були змушені переїжджати. Попадання в эту квартиру, которую мы снимали. Такой прилет был прямой очень, там летело стекла, все очень. Ранение вот сюда, палец еще синяк у меня, руку у меня выкрутило. Мне я как раз сидела на кухне, и если б не дерево... Переїхавши до Запоріжжя, родина оселилася у модульному містечку. Тут вони мають окрему кімнату з санвузлом і доступ до загальних кухонь та пралень. Людмила розповідає, із собою привезли кілька сумок з одягом та посудом і один єдиний альбом з родинними фото. Ось такі фотографії. Там теж з чоловіком. Не пам'ятаю, на Новий рік. Який рік? 2008 рік. Окрім Людмили та Віталія, у містечку проживають ще 250 людей. Тимчасове житло для внутрішньопереміщених осіб відкрили у 2015 році. Проживання тут безкоштовне, розповідає прес-секретарка комунального підприємства «Запоріжнемсервіс» Лідія Гвілава. Сплачувати люди мають тільки за комунальні послуги. У містечку встановлені загальні лічильники на воду і на електрику. Нарахування – це сумарно те, що використовують кожен з споживачів в своєму блоці, а також у місцях загального користування. Це бойлери, це побутова техніка. Ця загальна сума вона розподіляється фахівцями обленерго на кількість мешканців модульного містечка. Лідія Гвілава каже, нині у містечку є 18 вільних місць. І сюди можуть поселити не тільки внутрішньопереміщених осіб, а й містян, чиє житло було пошкоджене або зруйноване внаслідок ворожих обстрілів. Поселення відбувається в результаті звернення громадян, які виявляють відповідне бажання. Оскільки за результатами вересневих, кінця вересня, початку жовтня, люди не зверталися, тому наразі таких запоріжців тут немає. Анастасія Потапенко, Андрій Варіонов, Суспільне новини Запоріжжя.